запах? Що, який запах? Щось так пахне. Це не я. Такий приємний запах. А, тоді це я. Цього тижня поговоримо про легендарні аромати. Парфуми, що пахнуть енергією життя. Легенда з номером 5. Елегантність чи провокація? Що у флаконах від Ів Сен-Лорана? Свято у пляшечці або аромати Дольче Габбана. Історія відомої міс, міс Діор. Таємниця Версаче і його ароматів. Золотий пісок і червоний кришталь. Звідки взялась бакара? Кажуть, що парфум – це невидима сукня. Чи правда це? Дізнаєтесь цього тижня у суботу о 12:20 на каналі «Правда тут». У програмі «Рожеві окуляри».